добрий вечір. Це тема дня. Співробітники Укртрансбезпеки разом із патрульною поліцією провели рейд-перевірку транспорту Миколаєва, зокрема маршруток, а також перевірку легальності роботи таксі. Як ефективно контролювати технічний стан пасажирського транспорту на Миколаївщині, які ще фактори впливають на безпеку перевезень, а також про результати перевірок та стан автошляхів області і Миколаївських мостів, поговоримо сьогодні з нашим спікером. В студії начальник управління Державної служби України з безпеки на транспорті у Миколаївській області Олександр Гринюк. Олександр Анатолійович, я рада вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Олександр Анатолійович, я пропоную розпочати нашу розмову з відеоматеріалу про рейд співробітників Укртрансбезпека з патрульною поліцією вулицями міста. Від наших колег зі служби новин Євгенії Голубової, Ігоря Чорного та Юлії Кускової. Прошу. Рейд розпочали із перевірки на наявності у таксистів ліцензії на перевезення. Зупиняли машини патрульні поліцейські. Сьогодні ми перевіряємо у водіїв особистому водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також працівники Укртрансбезпеки перевіряють водіїв документи, які їм дозволяють займатися підприємською діяльністю, саме перевозити пасажирів, і які є документи в них на перевозку пасажирів. Ми особисто допомагаємо працівникам Укртрансбезпеки для того, щоб не було конфліктних ситуацій, і якщо будуть, вирішувати їх на місці. Перший водій, якого зупинили, каже, таксистом не працює. Шашку виставив, аби зекономити. Їду забирати сусідів, пенсіонерів з лікарні. Одягнув шашку, аби заправитись та зекономити собі на бензині. Грошей мало. Ось заїхав заправитись зі знижкою, забрав сусідів і ось їду. А тут мене зупинили. Шашка – це ще сусідська шашка. Бог зна, скільки їй років. Вона вся у дірках. У двох наступних водіїв таксі ліцензії на перевезення пасажирів не було. Ви працюєте, ви повинні сплачувати налоги. Це підприємницька... 77 лет я должен еще налоги платить. Дивіться, я вимушений прочитати протокол про виступлення правопорушення, частина перша, 164. Матеріали відправляються до суду. Співробітники Укртрансбезпеки в обох випадках склали протокол. Частина перша статті 164. Це надання послуг з перевезення пасажирів при відсутності ліцензії, при відсутності ПП приватного підприємства, ну, будемо казати, дозвольних документів, на заняття взагалі цією діяльністю, тобто в налоговий не відкрите у нього господарське провадження на певний вид діяльності. Матеріали складаються, направляються за місцем зупинки до центрального районного суду. У разі встановлення порушення, згідно адміністративного кодексу, передбачена адміністративна відповідальність, відповідно статті 164. Це накладання адміністративного штрафу у розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч за здійснення діяльності без державної реєстрації та без отримання відповідних дозволів та ліцензії. Далі співробітники Укртрансбезпеки перевірили маршрутні таксі. Наявність документів, перелік яких визначено законом. Так же само перевіряємо технічний стан. В зимовий період ми звертаємо увагу на зимову гуму, тобто, будемо казати, малюнок протектору повинен відповідати вимогам, це не менше 2 міліметрів. По-друге, звертаємо увагу на стан салону. Водій Юрій Воробйов, який працює на 44-му маршруті, має всі документи. Салон у належному стані. Доглядаю, ну, своєчасно, скарг не було. Перевірки теж потрібні, тому що, ну, водії різні бувають так. Наступне маршрутне таксі №1. Тут також наявні всі документи та доглянутий салон. Від пасажирів скарг немає. За салоном, ну, на кожній конічній стараюсь вимітати, щоб порядок був. Півтора года працюю на маршруті на цьому. Через місяць закінчується, ну, я в курсі, книжки, облік, все повністю ведеться, білети є, так що все сліджу, слідим, порядок.
Маршрутне таксі номер 3. Є порушення. У вас квиткова касова книга закінчилась. Закінчилася квиткова касова книга. Я поняв. У вас немає нової заповненої. Квитково-касовий лист заповнюється водієм. Перед тим, як він виходить на маршрут свій, він повинен видавати на вимогу пасажирам квитки, оскільки квиток є, ну, будемо казати, у разі ДТП, нещасного якогось випадку, квиток є основним документом для відшкодування. Цей облік я не знаю, для чого він потрібен. У нас немає касових апаратів, щоб я вів ще касово-облікову книгу. Касова квиткова облікова книга повинна вестись тим, хто їздить у міжміському напрямку. Пасажирські перевезення, які перевозять в міському режимі. У нас немає, аби ми видавали кожному квиток, чи аби хтось питав ці квитки. Це для обліку податковій. Пасажирка Анна Чичек говорить. Дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано. Жахливо, я б сказала. Я жила 3 роки за кордоном і ось приїхала. Зараз, м'яко кажучи, у шоці. Зручностей ніяких. Вона їде, вся торохтить, розвалюється, протягає. Всі протоколи співробітники «Укртрансбезпеки» протягом 3 днів мають направити на розгляд суду, який розглядатиме справи таксистів. Щодо маршрутників, акт «Укртрансбезпека» направляє до перевізника. Недоліки мають усунути. Якщо ні, наступний крок – штраф. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, а тема нашого ефіру – безпека на автошляхах Миколаївської області. Олександр Анатолійович, як ми бачили з відеоматеріалу наших колег зі служби новин, ваші люди працюють з поліцією разом. Ви завжди проводите рейди разом з патрульною поліцією? Так, це наша щоденна робота, це рейдові перевірки спільно з патрульною поліцією. Можемо працювати і без патрульної поліції. Ну, як показує практика, що ми постійно працюємо згідно графіку з патрульною поліцією. Щоденно почали відпрацьовувати на початку зими. Я вам скажу такі, от, ну, для себе я зробив висновки, що спочатку було багато більше порушень. Багато більше перевізників ми зупиняли. Спочатку зими? Да, зупиняли з лисою гумою. Лиса резина. Протектори не відповідали, ну, нормам. Була літня гума. На сьогоднішній день цього вже, ну, практично ми не можемо знайти, тому що керівники підприємств, водії самі, вони почали самі задумуватися над тим, як вони везуть пасажирів. І змінилася картина, дуже змінилася в позитивну сторону. Дуже багато змінилося перевізників, які дивляться за технічним станом, за салоном, за санітарним станом салону. Дуже приємно, що на сьогоднішній день заходиш в деяких маршрутах, обновлені салони, пошиті чехли, повішені якісь занавіски, і це вже дуже приємно це бачити. Да, є ще погані автобуси, але ми поступово йдемо до того, щоб ми їх прибрали з лінії. Я думаю, що ми покажемо свою роботу, і жителі міста, вони самі побачать, що скоро ми мінімізуємо такі явища, як поганий салон, як ми це все недавно бачили, там нижня білизна сушилася на поручнях. Я думаю, що це такого далі не буде. Ну, все може бути, і білизна може сушитися. Мінімізувати будемо, так. Як ми бачили сьогодні, далеко не всі водії таксі мають дозвіл на підприємницьку діяльність. А скажіть, будь ласка, скільки легальних таксі працюють в Миколаєві сьогодні? На сьогоднішній день, я вам скажу, що зареєстровано ліцензіатів, транспортних засобів, які є у ліцензіатів, біля 350 транспортних засобів. Це, я так скажу, в відсотках, це, напевно, майже 10% нема тих, в наявності тих автомобілів, які надають послуги на таксі в місті Миколаєві, тільки в місті. Я не беру область, не тільки місто. По неофіційним підрахункам, в місті Миколаєві працює біля 500 тисяч машин, які надають послуги таксі. А мають ліцензію тільки 350 машин. Ви задумайтесь, які цифри, так? І, на жаль, в таких рейдових перевірках ми бачимо, що перевізники не платять податки. Вони заробляють кошти і не хочуть тоді, ну, заплатити податок на те, що ви заробляєте, на те, що вони заробляють. А з цих податків це йде зарплата і вчителям, це йде бюджетним організаціям, це йде нам як держслужбовцям. Ну,
це не дуже погане явище, що таке робиться в Миколаєві. А скажіть, будь ласка, Олександр Анатолійович, якщо водій не має дозволу на підприємницьку діяльність, він взагалі не може брати пасажирів? Згідно чинного законодавства, він не має права надавати такі послуги з перевезення пасажирів на таксі. Тому що, по-перше, він не платить податки, по-друге, він не отримав ліцензію, він не відповідає за пасажира і не несе за нього жодної відповідальності. Не дай Бог, случиться якась дорожньо-транспортна пригода якась, да? То даний водій, він скаже, я вас не віз, я вас не надавав вам таку послугу, ви мені нічого не платили, і буде відкрещуватись від цього пасажира, якою він, не дай Бог, нанесе якесь, ну, увечі, да? А чим загрожує водієві таксування без ліцензії? Ми бачили в новинах, це сказали, 164 стаття складається КУАП, це від 17 до 34 тисяч гривень штрафна санкція. Тобто штрафні санкції, так. Якщо він попадається на таксуванні без ліцензії, да. Він направляється обов'язково до суду, сплачує? Да. Направляється до суду, приймається судом рішення відповідне. І передається до Державної виконавчої служби, де примусово стягує з нього такі штрафи, ну, такі штрафи. Тобто, якщо водій має дозвіл на підприємницьку діяльність, це теж впливає на безпеку на автошляхах нашого міста і області? Це одна з ключових составляючих для того, щоб він уже далі здійснював безпечну подорож. Він платить податок. Потім він отримує ліцензію, він несе відповідальність про ліцензійні вимоги. Він підписує, отримуючи ліцензію, він підписує вимоги до ліцензіата, який повинен проходити щоденно перед рейсовим медичний огляд, технічний. Ну, технічний він як самозайнятий водій, він може на будь-які станції техобслуговування обслуговуватися, але так як він буде надавати надання послуг, зробити перевезення пасажирів на таксі, він обов'язково повинен проходити обов'язковий технічний огляд автомобіля, тому що він, це в нього вже комерційний автомобіль. На сьогоднішній день легковим автомобілям не потрібно проходити техогляд, але якщо він буде здійснювати перевезення пасажирів на таксі, то йому раз в півроку прийдеться проходити техогляд. І якщо машина не в порядку, тоді вона він не пройде техогляд, він не зможе виїхати на лінію, взяти пасажира і безпечно його довести з точки А в точку Б. Ще один аспект вашої служби, про який ми сьогодні поговоримо, це габаритно-вагові комплекси, які встановлені на дорогах країни для зберігання автошляхів. Будь ласка, скільки їх на Миколаївщині і в якому вони стані? Адже, наприклад, в Києві з ГВК існує проблема. Усі 5 ГВК для зважування вантажівок, які закупила Київська міська адміністрація, працюють з перебоями. Один взагалі не працює, а інші дають невірні результати під час зважування вантажівок. Про це повідомив голова Державної служби України з безпеки на транспорті Михайло Нонак в коментарі Data.ua 15 лютого. Олександр Анатолійович, будь ласка, в якому стані знаходяться габаритно-вагові комплекси в нашій? В нашій області на сьогоднішній день знаходиться 5 пересувних габаритно-вагових комплексів, 4 з яких зараз знаходяться на щорічній повірці в місті Києві, метрології. Я думаю, що до кінця цього тижня, до п'ятницю, ми вже їх отримаємо назад. Ну, певна процедура є, проходить. На сьогоднішній день у нас ще є один ваговий, пересувний габаритно-ваговий комплекс, який стоїть на балансі служби автомобільних доріг, на якому ми зараз і працюємо. Но для більш ефективної роботи нами було прийнято таке рішення з місцевою владою, з обласною державною адміністрацією, що для більш ефективного зберігання наших доріг, от ми всі бачимо, да, що після зими зруйнувалися дороги. І зараз на Н-24, це київська траса, йдуть дороги з ліквідації ямочності. А яку ми ліквідуємо ямочність, і тут же ж... перевізники вантажні і відразу розбивають 50, 60, 70 тонн і опять же ж розбивають ту яму, яку тільки от зробили. Да? І, на жаль, розбиває той, хто везе і ремонтує. Є така фірма «Дорлідер», да? Яка перевозить, яка здійснює вантажні перевезення для фірм, які будують дороги. І сама ж порушує. Ми їх постійно ловимо з общою масою 60 тонн. Від 55 до 60 тонн.
І цей відрізок дороги від міста Южноукраїнська до Миколаєва, де йдуть кар'єри, там цієї дороги практично нема, вона відсутня. Тому що отакі от перевізники сумлінні, да, які кричать, ми ж вам робимо дорогу. Як ви робите, як ви, що ви її все ж і руйнуєте. От нами за дві неділі зафіксовано 8 фактів порушення даної фірми чинного законодавства і в таких 50-60 тонн общої маси машини. Ми зараз як працюємо? Ми на місці Южноукраїнське виставляємо цей єдиний комплекс, який на сьогоднішній день у нас є. Да? І два екіпажа Укртрансбезпеки працює в ходу по дорозі. Тому що коли ми ставимо габаритно-ваговий комплекс, починають не їхати, стають і ждуть, поки ми з'їдемо. Навіть так? Навіть так. Два екіпажа працюють по дорозі, під'їжджають до цих порушників, які не хочуть далі продовжувати рух. Представляється, якщо по дорозі їм вони супроводжують, проходять габаритно-ваговий контроль, якщо ні, ми робимо документальний контроль. Тобто, що таке документальний контроль? Машина, коли загружається в кар'єрі, вона бере документ на груз, який везе, в якій кількості. І там чітко указано норму, ну, вага, яку він загрузив. То тільки 45-47 тонн він бере тільки чистої ваги, не вважає маси автомобіля. Додати масу автомобіля, так? Якщо додати масу автомобіля, то це вийде 60 тонн. 60-61 тонна, отак. От які ми можемо говорити далі, що про збереження цих доріг? Да, ми їх робимо. Держава вкладає дуже великі кошти в ямочність цих доріг. Для того, щоб люди їхали, попадаючи в яму, не проробили колеса, щоб не сталася дорожньо-транспортна пригода. А такі от машини, такі от сумлінні перевізники їдуть, кажуть, що ми їдемо ремонтувати дорогу і самі при тому ж руйнують її. Як ви зазначили, ГВК працює цілодобово. Олександр Анатолійович, а будь ласка... Не завжди. Не завжди, тому що на сьогоднішній день працівники в управлінні Укртрансбезпеки в Миколаївській області, які можуть здійснювати такі заходи, на жаль, тільки 8 осіб на всю область, які можуть здійснювати заходи такі. Це дуже мало. Це дуже мало. Ми робимо згідно графіку. Ми можемо простояти двоє-троє суток, потім зробити вихідні хлопці, можемо працювати в ніч, можемо працювати в день. Ну, цей графік ніхто не знає, і ми самі реагуємо на ці всі проблеми, які є в дорозі, і стараємося отак їх рішати. А скажіть, будь ласка, як зробити так, щоб все ж таки забезпечити ГВК, щоб вони працювали без пошкоджень, як, наприклад, трапилось в січні на трасі Ульянівка-Миколаїв, коли невідомі пошкодили розподільний щиток? Ну, в січні там були вихідні, і ми, ну, з певних причин не працювали. І коли ми вийшли працювати після святкових, там, Різдва, після святкових свят, то сумлінні такі перевізники, які не хочуть, щоб ми працювали в цілодобовому режимі, просто пошкодили спеціально світло. Спеціально. Так, вони їх відрубили, відрізали і повністю пошкодили щиток, там, де включається світло, підключається і ГВК там. Ну, я вам скажу так, що дякуючи навіть сумлінним перевізникам, які возять згідно чинного законодавства, які самі зупинилися, побачили, тому що ми висвітили це на сторінці в Фейсбуці, і вони своїми ж силами нам допомогли, реставрували все це світло. По сьогоднішній день воно працює, там поставили камери таємні, які буде видно, якщо хтось буде захоче їх пошкодити. А камери є? Так. Про це треба пам'ятати, що камери є. Ще одне питання. Південно-Бузький міст, або, як його знають в Миколаєві, Варварівський міст. Він знаходиться в аварійному стані. Щодо його стану ми маємо коментар заступника міського голови Юрія Степанця. Давайте послухаємо. Прошу. У 2017 году, как только мы получили заключение... У 2017 році, як тільки ми отримали висновок про його непридатність до експлуатації чи обмеження експлуатації цього мосту, то ми виставили знаки обмеження 20 тонн. Знову ж таки, повертаючись до того, що кожен має займатися власною справою, у кожного є повноваження, свої обов'язки, є права. На жаль, немає у міської влади прав перекрити повністю проїзд для великовантажівок по Варварівському мосту. Ми узгодили схему дорожнього руху
встановили дорожні знаки, обмежили рух даним мостом транспортними засобами до 20 тонн. Це необхідно виставляти нормальний пункт, знову ж таки, вагового габаритного контролю на в'їзді у місто Миколаїв зі сторони Одеси і контролювати, який транспорт заїжджає. Наскільки мені відомо, пункту такого там немає. Необхідно шукати майданчик, треба обладнувати, бо для даних майданчиків також є певні вимоги, і ставити вагогабаритні контрольні пункти і перевіряти весь великогабаритний транспорт, який заходить до міста з боку Одеси. Все, що не відповідає, більше 20 тонн, розвертати і хай їдуть в об'їзд. На жаль, у нас часто один на одного переводять, так би мовити, негарно, але стрілки. Поліція на них, вони на поліцію, на міську владу. Ще раз хочу сказати, що у кожного є свої права та обов'язки. Поліція повинна контролювати, аби виконувалися правила дорожнього руху і виконання знаків, що розставлені. На жаль, поліція не може перевірити документи на вантаж, що перевозиться, і на вагу цього вантажу. Для цього існує Укртрансбезпека, що має зважувати транспортні засоби і перевіряти відповідність тонажності, яку має дана машина. Тобто у кожного є свої повноваження. Має стояти пункт, мають зважити машину. Якщо є перегруз, вони мають її оштрафувати. Якщо більше 20 тонн, то розвернути її, сказати, їдьте в об'їзд. Тому що міст дійсно не, ну, в такому стані, що не можна ним рухатися масою більше 20 тонн. Це був коментар заступника міського голови Юрія Степанця. Олександр Анатолійович, будь ласка, як ви можете прокоментувати представника міської влади? Він говорить, до речі, правильні речі такі, що потрібно спільними зусиллями об'єднатися і зробити так, щоб дані транспортні засоби, які мають вагу понад 20 тонн, не проїжджали через даний міст. На сьогоднішній день ми, як державна структура, почали працювати з роз'яснювальною роботою, з перевізниками, які здійснюють такі подорожі. Да? Ми зупиняємо транспортні засоби, перевіряємо документацію, скільки він везе, а 20 тонн, тобто це пустий автомобіль може тільки проїхати. І лише пустий автомобіль, лише автомобіль, да. Якщо це проїхати. Великоваговий автомобіль, це велика машина, да, то його маса буде пустого автомобіля десь 16-17 тонн. Ну, вважайте, це 4 тонни груза, да, можна для того, щоб проїхав автомобіль по мосту. Ведеться роз'яснювальна робота з перевізниками вантажного транспорту, почалася вестися. Для того, щоб вони просчитували, що сьогодні, завтра, післязавтра будемо перевіряти і не допускати такого проїзду через цей міст, щоб зразу їхні логістичні компанії, які надають їм вантажі, зразу просчитували альтернативний проїзд, але не через місто Миколаїв. Дуже приємно, що за даною ініціативою ми спілкувалися там і з облдержадміністрацією, з керівництвом області, з народним депутатом Борисом Козирем, який постійно питає, дзвони, як ви проводите цю роботу, як ви проводите. І ми, бачучи, що хтось має намір зберегти цей міст для того, щоб він не впав і не накоїв біди, ми підхватили з ними цю ініціативу і на сьогоднішній день працюємо разом для того, щоб отак попереджувати і в подальшому заборонити рух далі через цей міст. А скажіть, будь ласка, це правда, що Варварівський міст може впасти у будь-яку мить? Ну, будемо надіятися, що він не впаде, але він дійсно в аварійному стані і може впасти в будь-яку минуту. І якщо буде їхати, наприклад, з міста з боку Одеси машина в 60 тонн, так, як ми це бачимо, фіксуємо, і в місто Одесу, і десь вони на мосту в определеній точці зіткнуться, і опора якась не витримає, то міст може впасти. А якщо ви і подалі будете проводити такі заходи, міст можна зберегти на якийсь час? Ну, певно, напевно, так, тому що експерти зробили експертизу і показали, що міст в формозі витримати 20 тонн. Автомобіль, проїжджаємось 20, не більше, ніж 20 тонн. Олександр Анатолійович, це все, про що ми встигли сьогодні поговорити. Сьогодні ми обговорювали про безпеку на автошляхах у Миколаївській області, а також про стан миколаївських мостів. І це все на сьогодні. Це була тема дня. На все добре.